Електронний квиток запровадять в Ужгороді на початку 2023 року. Мова про картку Ужгородця, яка і буде слугувати пропуском для пільгових категорій населення до муніципального транспорту. Нічого, само по собі добре. Так, чого ні. Вже комп'ютери повводили, вже переходимо на нові техніки, так що нову техніку. Вважаємо, що так зручно. Ужгородці готові до таких новацій. А от переселенці, до прикладу, з Харкова кажуть, давно користуються електронними квитками, задоволені. З міста Харкова все у нас працює, все це добре, електронні квитки і все, що касається через комп'ютер. Звісно, зручно. Картку приложив і йди собі, з Богом. Ну, я думаю, що це буде корисно. У нас працює це. Картка харків'янина в нас є. Метро, на тролейбус, на трамвай. Це дуже зручно. Спочатку в Ужгороді анонсували проєкт запустити ще в кінці 2022-го, але не встигають через об'єктивні причини, пояснюють у міській раді. Чому відкладається трошки по часу встановлення валідатора? Оператору електронного квитка необхідно його замовити, тому що обладнання як такого нема в наявності, що ви замовили, і завтра вам його постачали. Це укладається договір з виробником, який виготовляє, тільки тоді постачає. На це треба певний час. На якому етапі наразі реалізація програми «Електронний квиток» в обласному центрі, доповідає Петро Бобик. Є переможець конкурсу автоматизованої системи обліку оплати проїзду і, скажімо так, його робота з ним розписана на декілька кроків. Один крок ми вже прийняли і втіли в життя, це було підписання договору з ним між виконкомом і оператором. Наступний крок це було підготовка та, скажімо так, опрацювання між усіма сторонами договору між оператором, виконавчим комітетом та перевізником. Договір затвердили на засіданні виконкому 2 листопада 2022 року. Потім іде укладання угоди, а далі по плану такі кроки. Ну, зараз ми будемо працювати над дизайном електронного квитка, тобто якийсь логотип, міста, можливо, ми будемо... Ну, це така спільна робота. Плюс питання стоїть по розміщенню квиткоматів у місті. Тобто квиткомат – це де пасажир зможе придбати квитки та поповнити свій транспортну картку свою. Ці міські автобуси будуть обладнані валідаторами. В засобах масової інформації додатково розмістили інформацію з прохання про те, щоб всі пільгові категорії громадян, які мають право безкоштовного проїзду, прийшли і внесли свої дані у цей реєстр, який ми ведемо з метою забезпечення їх пільговими картками. Тому що коли запрацює система, здійснювати пільговий проїзд можна буде виключно на підставі електронного квитка, який нам дає повну картину по обліку та розуміння необхідності виділення коштів на компенсацію за пільговий проїзд. Тобто буде здійснюватися чіткий облік. Після реєстрації пільговиків їм видадуть картку Ужгородця, яка й слугуватиме електронним квитком. Орієнтовно у січні, каже Петро Бобик. Решта категорій населення купуватимуть їх. До прикладу, школярі за півціни. А у лютому заплановано тестовий запуск системи.